Вітаю, Одещина. Сьогодні зранку противник наніс ракетний удар по цивільній інфраструктурі області. Зруйнована база відпочинку та приватний будинок. На жаль, є поранені цивільні особи, серед яких 6-річна дівчинка. Пізніше противник вдруге намагався нанести ракетний удар по Одещині. Але нашим підрозділам протиповітряної оборони вдалося збити ворожу ракету. Але незважаючи на важку ситуацію, ми перемагаємо на світових аренах, а наші спортсмени-дефлімпійці завойовують нові перемоги. Підтвердження цьому – успіх наших земляків у складі української збірної. Спортсмени Одеської області вибороли 12 медалей – 10 золотих, 1 срібну і 1 бронзову. Вітаю наших спортсменів з чудовими результатами і хочу побажати їм нових майбутніх перемог, які прославлять нашу область та Україну по всьому світу. Разом до перемоги! Слава Україні!